пастор, заручений зі своєю церквою. Його паства живе в його серці. Кожна овечка є улюбленою і цінною. Саме тому пастор розділяє з нами наші тягарі і проблеми. Його ноша нелегка. Його шлях складний. Він вболіває за кожного. Кожному старається дати добру пораду. Навчити, показати, підтримати. Це нелегко. Іти вперед, коли сил уже нема. Підтримувати, коли й самому важко. Дертися вгору. Перемагати. Він довіряє свою дорогу і кожного з нас лише Господу.